Невдале пограбування у Дніпрі. Двоє чоловіків проникли у квартиру, але власники несподівано повернулися. І єдине, що змогли зробити – зачинити злодіїв у помешканні. Вибратися ті спробували через вікно, зробивши мотузку із простирадла. Утім, конструкція не витримала. Один грабіжник упав на навіс над під'їздом, інший не став випробувати долю і залишився у квартирі. Його затримали. Знімати крадія з навісу довелося рятувальникам та лікарям на ношах. Адже через отримані травми сам він спуститися не зміг. Грабіжника госпіталізували, а після курсу лікування на нього чекає суд.